Тетяні 29 років. Жінка розповідає, приблизно 5 років тому шукала роботу, бо хотіла купити будинок. Каже, знайома запропонувала їй разом з подругою прибирати в готелях і ресторанах Італії. Документи їм зробили, а гроші за них жінки мали повернути з заробітної плати. Вже там на місці я сказала до Іванки, що є бордель, бо я зразу поняла, бо все було позакривано, і зразу клієнт виходив один, і я вже поняла, що вже не то. Вона каже, не може бути, бо то вона так не могла зробити. Тетяну перевезли на орендовану квартиру. Там жінки жили по троє. Давали 2 телефони. На журналі фотографії були, номера. Наші. Ну, не так, як ми зараз виглядаємо, а леві, ну, типу, вообще не наші, а якийсь там дівок, такий воза журналі, таке. Наших лиць не було і інші були, бо до мене робота не дуже йшла, бо ніцно хто не приходив, то казав, що то не ти на фото. Тетяна каже, за секс без контрацепції жінкам платили 100 євро. Страшно було коли з тими клієнтами все, бо хто його знає, які вони йшов, чи заразні, чи ні. Після цього жінку перевезли в Дубай, а звідти в Стамбул. В аеропорту в Стамбулі Тетяна познайомилася з українкою, яка й допомогла їй виїхати з Туреччини. Ми почали плакати з нею, вона каже, я з Києва. Я кажу, я з села там. Каже, я тобі допоможу, успокойся, то вона забрала мене до себе, до свого чоловіка, та як вділи, всули. У 2019-му, каже Тетяна, цю справу почали розслідувати поліцейські. І почали возити в Тернопіль, до ті заяви писати, все. Її викликали, потім прийшло повідомлення, що дали 3 роки условно її, і вона підтвердила все, що вона дійсно відправляла нас з Іванкою, що вона дійсно так казала, що їдуть прибирати. Зараз жінка живе на Тернопільщині. Каже, роботу за кордоном більше не шукає. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.